У 1894 році у селі Мирославка заснували школу. Із маленької чотирьохкласної церковно-парафіяльної вона 1951 року перетворилася на середню. У 2009-му школа мала відзначити свій 125-річний ювілей, розповідає її директор Галина Артемчук. Але свято вирішили приурочити до дати, коли школі присвоїть ім'я Олега Онишка, колишнього директора, людини, яка віддала 44 роки свого життя вчителюванню. В першу чергу прийшли до школи ті, хто багато років працював з Олегом Іоновичем, хто під його керівництвом виріс до директорів шкіл. Це директори, які зараз знаходяться на заслуженому відпочинку, директор з Кравлівської школи Анна Григорівна Власюк, Малосілківської Микола Костянтинович Стороженко, Валентина Мечиславівна Кросник, яка довгий час була директором Великоп'ятигірської школи. Це вчителі-пенсіонери, з якими Олег Іонович довгий час працював і які разом з ним створювали цю школу такою, якою вона є зараз. На свято до Мирославки завітали не лише випускники та учні, а й представники влади. Вручили вчителям грамоти, а начальник обласного управління освіти подарував школі картину. Сьогодні у закладі працює 22 вчителі, 11 з яких мають вищу кваліфікаційну категорію, 7 – першу, 4 – відмінники освіти, 5 – вчителів-методистів та 1 – старший вчитель. Учнівський колектив нараховує 158 учнів. Усі разом вони – дружня та гарна родина. Для заступника голови райдержадміністрації Валерія Баб'ячука ця школа є особливою. Він працює там вчителем історії з 1983 року і до сьогодні. Заклад славиться своїми здобутками не лише у районі та області, а й по всій Україні, говорить посадовець. Вона в першу чергу сильна творчим вчительським колективом, який вдалося створити Олегу Іоновичу. Певно, в жодній школі нашого району немає скільки вчительських династій, скільки їх в нас є. Це і династії Онишків, це і династії Цибулів, це і династії Сидорців. Ми з дружиною працюємо також двоє в цій школі. І ця школа притягує своєю неповторною аурою. У день, коли мешканці села разом з гостями святкували ювілей, школа була наповнена онишковою аурою. Присутні згадували, якою він був людиною, скільки зробив для закладу. Уся школа, розповідають колеги Олега Іоновича, від фундаменту і до даху – його рук справа. Комп'ютерний клас, що є зараз у школі, також заслуга Онишка. Колишнього директора згадували лише добрими та лагідними словами. Кожна людина приходить у світ з якоюсь місією, говорить вдова Олега Онишка. Свою місію, каже, її чоловік виконав якнайкраще. Хоч дуже йому багато було випробувань, поранення, яке перекреслило багато мрій в юності. На більшовіцтво, коли не прийшов з фронту батько, важкі хвороби матері, яку Марія Степанівна він дуже любив і шалів, страшна хвороба сестри. І нарешті страшна катастрофа, яка забрала сина і внучку. Але була школа, була родина, яким він віддавав усю свою силу. Олег Онишко був людиною, яка навчала і навчалася сама, згадували гості свята. Він любив усе нове та нерозгадане, і цю любов прищеплював своїм учням. А ще він виховував любов до батьківщини, малої та великої, повагу до оточуючих, людське ставлення до усього, що є на землі. Можливо, через це його випускники і досі згадують цікаві уроки, а його колеги і досі пам'ятають усі настанови досвідченого вчителя та друга. Не лише про Олега Іоновича говорили у цей день, а й про всіх вчителів, які працювали у школі. Вчителів, звичайно, згадуєш з якоюсь теплотою, з якимсь таким почуттям, що ці люди, вони як тобі, як рідні. Вони десь у серці, і там є куточок, і вони там у цьому куточку завжди їхні пам'ять про них зберігається. Деякі випускники шкіл після закінчення університетів та академії повертаються до рідних закладів вчителями. Якось, наприклад, Оксана Кобзун, вчитель іноземної мови, й досі пам'ятає усі курйозні випадки, що сталися з нею та її однокласниками. В першому класі у нас була група продовженого дня, і ми спали. Ми відпочивали так, і коли прокинулися, то наш однокласник так швиденько збирався, що одягнув шкільну форму, дівчачу шкільну форму, то було дуже весело. Ну, багато різноманітних таких і веселих, і не дуже веселих. Для багатьох присутніх у залі школа ніколи не стане минулим, зазначали виступаючі. Тут навчалися вони, навчаються їхні діти і, можливо, навчатимуться онуки. А рідне село назавжди залишиться у пам'яті тих, хто нині мешкає далеко за його межами.